На Київщині у селі Віта Поштова відкрили перший за 100 років існування селища дитячий садочок. За місяць до відкриття вільних місць у закладі вже не було. Садочок розрахований на 75 дітей, а рішення про зарахування приймала спеціальна комісія. Що є унікального у новому садочку і з яких сіл туди будуть ходити діти, дізнавалась Анна Мельниченко. Кольорові кульки, аніматори та щасливі діти з розмальованим обличчям. У селі Віта Поштова справжнє свято. Відкривається перший дитячий садочок «Казка». Майбутні вихованці теж підготувалися. Я діну собі віночок, а не плачу, чобітки. Обв'язую судочки та чекаю за них. Батько Валерія розказує, що його донька дуже активна і тепер зможе витрачати свою енергію у садочку. Поки казка будувалася, Валерія відвідувала приватний заклад, а тепер перевелася сюди у середню групу. Хорошо все-таки, что его открыли, мы его очень ждали, и все дети ждали, и все родители, их очень много здесь, и детей, и родители, и они очень ждали этот садик, и он достаточно большой, и я думаю, что все поместятся, вот, и уже тут уже и двойни, и тройни, их уже достаточно много, как оказалось, не только по одному ребенку, но еще и двойни, их очень много. Садочок буде обслуговувати три селища – Віту Поштову, Гатне та Юрівку. Заклад розрахований на 75 дітей. Для кожної із трьох груп є окремі сенсорні кімнати, а на вулиці, крім звичайних ігрових майданчиків, ще й передбачений павільйон для творчості із мольбертами. Взагалі заклад дуже новий, гарний. Так, як я чула, тут буде своя кухня. Тобто це для кожного з батьків це великий плюс. Що це буде свіже харчування, п'яндість дієтичні. Тому що, так як це державний заклад, я думаю, що вони будуть, дотримуватися усіх норм. З бюджету громади на утримання садочку будуть щорічно витрачати 7-8 мільйонів. Ці кошти підуть на опалення, заробітні плати і дитяче харчування. Та батьки перш за все хвилюються, чи зможуть їхні діти потрапити у садочок у наступному році. Насправді ситуація непроста з дитячими садочками по області. І в першу чергу це стосується десь 15-кілометрової кругу. Кола навколо міста Києва. Чому? Тому що переважно люди, які працюють в Києві, проживають власне в цій 15-кілометровій зоні і хотіли б, звичайно, там, де вони фактично проживають, щоб в садочки ходили їхні діти. За словами директорки садочку Катерини Карпович, реєструвати усіх бажаючих потрапити до закладу почали ще на початку літа. Проте рішення щодо зарахування приймала спеціальна комісія. Основним критерієм було це приписка. Приписка людей за місцем реєстрації. І всі, хто подав від 2 по 30, задовольнили бажання. Голова Київської облдержадміністрації Василь Володін вважає, що ініціатива для будівництва освітніх закладів повинна йти від місцевої громади. Це їхнє завдання – піднімати це питання, розробляти проектно-кошторисну документацію. Звичайно, обласна адміністрація точно не буде стояти осторонь цього питання. Садочок у Віті Поштові почали будувати ще у 2006 році, проте кошти для добудови знайшлися тільки через 15 років. Очільник області запевнив, що цього року на Київщині відкриються ще 6 великих дитячих садків у рамках програми «Велике будівництво». Анна Мельниченко, Ірина Гойнік. Новини «Правда тут».